Ну что ж, друзья, бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Совсем скоро покажется окраина Шебекина. К сожалению, мы не можем обеспечить эвакуацию мирных жителей. Полыхает. Там уже на крышу переходит огонь весь. In namentlicher Abstimmung. Die Abstimmung ist eröffnet. Die Abstimmung ist geschlossen. Angenommen. Damit geht das. Es ist geschlossen. Abgelehnt. Ворожий агент збирав інформацію про кількість особового складу та наявне озброєння в підрозділах. Також фігурант передавав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо можливої підготовки диверсії проти посадовців ЗСУ. Крім того, зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. робили, робимо і будемо робити все для того, щоб дитинство нашої малечі було справжнім, з усмішкою на вустах.